голосам вас. Команде соперников нас. Привет! Друзі, запрошую вас до перегляду матчу між командами Business Oil Group та Терекон. Теж цікавий поєдинок. Сьогодні дуже хороший збір у Терекона, як бачимо. Ну і Business Oil Group традиційно, звично для них теж хороший склад. Давайте ознайомимось, хто сьогодні гратиме. Отож, Business Oil Group 10-й Горюк Юрій, без номера. Добровольський Віталій, 89-й Журба. Сергій, без номера. Коваленко. Михайло, 77-й, Кошовий. Максим, 2-й, Мірошников. Ренат, голкіпер, без номера. Овдієнко, Павло, 7-й, Торкін Данило, 22-й. Чернявський, не вписали ім'я. І 5-й номер, Гурєєв Арсен. Це Business Oil Group. Терекон, 7-й. Киричок Ігор, давайте продовжимо після цієї атаки. Хороший удар, Кошовий міг забивати перший м'яч, але не влучив. Отож, Терекон, склад цієї команди. 7-й, Киричок Ігор, 8-й, Кисельов Микита, 5-й, Ліщук Владислав, 19-й, Лобанов Михайло, 17-й, Макаров Євген, 4-й, Орловський Дмитро, 11-й, Пузік Олександр, 1-й, Філонов Дмитро. І 22-й, Чоні Артур, і ще 9-й, Шульга Ільдар. Ось так у нас стрімко. Вдається забити Business Oil Group. Чернявський забиває з передачі 77-го. Киричок, закидання в один дотик, не прийшло. Чернявський забиває з передачі Кошового. І таким чином у нас Business Oil Group, не вагаючись, так стрімко розпочинає цей поєдинок. Прострільна передача, заблокований цей удар. Передача назад. Низом Чернявський віддавав цей пас. Киричок віддає неточну передачу. Гурєєв. Дійсно, дуже постаратися сьогодні треба буде Терекону, аби нав'язати боротьбу і спробувати відібрати очки у такого серйозного, потужного суперника. І ми бачимо, що вже в стартові хвилини вдається доводити Business Oil Group статус фаворита сьогоднішнього поєдинку. Виграно 3 минути, ребята, 3 минути зіграли. Не проходить передача. В останній момент вдається змінити трохи траєкторію Макарову і вибити його на кутовий. Прострільний пас. Не прийшов. Розіграли аут. Business Oil Group. Не пройшла передача. І зараз буде контратака від Терекона, зміщення в центральну зону, вдалося пройти Кисельову. Не проходить передача і порушення правил для Business Oil Group. Ещё один.
4 минуты сыграли. Пузик. Играет в центральную зону. Мирошников выбывает, выносит мяч в аут. Повз ворота. Це, скоріше, передача була, але тим не менш ні до воліт, ні до когось із партнерів по команді цей пас не доходить. Торкін на Рената. Мирошников повертає назад. Журба. Мирошников, Торкін. Прихована така передача від Журби. Теж не прийшла. Торкін. Журба. Заблокували прохід Рената і виходить м'яч. Мирошников. Хороший сейв. Хороший удар і так само вдається Філонову врятувати команду. Був удар в ближній кут. Зараз знову. І щоб розрядити обстановку, доводиться вибивати, виносити м'яч. Журба. Мирошников. Торкін. Журба. Завдає удару і Пузік. Не пройшла ця передача. Шульга, Пузік. Пузік прокидає вперед. Потрібно вже повертатися на власну половину поля футболістам Терекона. Журба. Мирошников. 7 минут зіграли. Не прийшла передача від Журби. І був шанс зараз на контратаку Терекона, але все ж таки, напевно, більш доречно буде в цій ситуації потримати м'яч і за такого швидкого темпу не йти, не бігти, не летіти вперед. Журба, не вдалося йому пройти. Журба. Проходить передача на Торкіна. Журба. Мирошников прострілює, але не доходить ці передачі. Йде вперед до Гурюка. Мирошников грає на Торкіна. Торкін його закидання в напрямку Рената, але звісно ж голкіпер такий м'яч забере її. Одразу ж пішли в контратаку, але ця контратака не виходить. Журба. Сам пробиває, але відбиває цей удар. Голкіпер Терекона, Філонов. Кирячок. Дається вийти з воріт голкіперу, але атака продовжиться. Мирошников. Журба. Мирошников повертав назад, але занадто велике скупчення суперників. Кирячок.
Заблокованный удар. Мирошников. Гурюк. Журба. Засильна, жорстка передача. Сыграли 10 минут, ребята, 10 минут сыграно. Выходит мяч за межи поля. Можно віддавати передачу, але ця передача не найкраща. Пас у відповідь. Передача на дальню стійку, можна віддавати під удар, але знову ж таки забагато гравців Терекона. Майже всі вони поблизу власних воріт і таке скупчення утворюють, складно його пройти, а тут удар не виходить у кошового. Крючок. Неточну передачу від нього. Удар здалеку від Чернявського. Чернявський. Блокується його удар. Дуже щільно грають в блісті Терекона, не дозволяють зараз пройти суперникам. Зокрема, в цьому епізоді Кошовий класно відіграв. Передача. Дуже впевнено зараз комбінують і домінують в цьому поєдинку гравці Business Oil Group. Рахунок поки що 1-0. Рахунок у нас не змінюється з першої хвилини. Відбір м'яча. І зараз треба вже повертатися на власну половину поля. Удар в дальній кут. Повз ворота. Летить м'яч. Пас в центральну зону. Пузік віддає передачу вперед Сашко. І непогано зараз може вийти комбінація Терекона. Хоча б потримати м'яч їм потрібно вже для впевненості. Без м'яча набагато складніше грати. Але дуже швидко Business Oil Group відбирають. І можна було пробивати, але до удару справа не доходить. Міша! Пузік прокидає вперед. Шульга завдає удар. Непоганий щільний удар, але суперник його блокує. І буде кутовий удар зараз для Терекона. Стандартне положення – це завжди шанс. Але розігрують його не зовсім якісно футболісти у червоній формі.
Да, играть. Отложенный. Удар заблоковано. І відкладений фол для Терекона. 1-1 за фолами. Журба. Завдавав удар Журба. Голкіпер забирає. Пузік. Класно обіграє суперника на фланзі. Зміщується в центральну зону. Можна віддавати передачу. І дуже вчасно голкіпер виходить з воліт. Буде ще один кутовий, цього разу вже з протилежного флангу. Пузік, ну, зовсім неякісно, але тут головне теж не втратити м'яч, тому що на контратаках Business Oil Group можуть підловити. Пашка, м'яч. Та ладно, ні, я покачав. Журба залишає на Торкіна. Не приходить просторіна передача від Журби. Торкін грає ширше на Рената. Мірошников, Журба. А тут не прозумілись трохи, не зрозуміли цього задуму. Гравці Business Oil Group не пішов в передачу Глюк. І у нас так потроху наближається до завершення перший тайм. Журба. Рінат відкривається у вільну зону, але Торкін, бачимо, не встиг віддати передачу. Вийшов там м'яч за межі поля. Глюк. Журба. Журба сам розбирається і забиває в ближній кут. 17-та минута. А хто пас видів? На 17 хвилині. А хто пас дав голевой? 10-й? З передачі Голюка забиває Журба. Журба. Класно розібрався. Кирячок. Зберігає м'яч. Шульга у центральну зону. Орловський. Мірошников перехоплює. Недодачу віддає цю передачу Голюк. І контратака у виконанні Терекона. Мірошников. Мірошников бере гру на себе. Сам завдає удару. Високо дуже пресингують футболісти Business Oil Group. Фол для Business Oil Group. Пузік повертає назад. Пузік, його закидання, непогано передача проходить. Ну, а тут затискають просто Торкін і Журба суперника і відбирають у нього м'яч. Мячник, постой, ребят. Да, подгулявши. Да, мяч. Сейчас не найдут его тут. Тут вибили. Ясно, тут мяч показали. Игорь, подскажи. Так не нашли его. Та, вот, на сервис. А, он есть? Да, все. Это ваш, ребят? Да, кидайте. Нет, это здесь. Надо его просто еще подкачать. Конечно, не надо. Лева є, да. Сенечка, ти з ним.
Поперечна передача, зараз Трикон із м'ячем, Пузік. Остання хвилина першого тайму. 2-0, Business Oil Group перемагає Терекон. І насправді, якщо зараз Терекон не пропустить, то у другому таймі матимуть шанси змінити перебіг цього поєдинку. Зараз стійка, як же ж прикро для Терекона. Кисельов не забиває. Хороший момент, можна було робити рахунок 2-1. Дійсно, але не вдалося. Все, друзі, йдемо на перерву і чекаємо на другий тайм. Друзі, у нас розпочинається другий тайм матчу між Business Oil Group та Териконом. Після першого тайму рахунок 2-0. І варто відзначити, що гравці Терекона мали можливість на останніх секундах трохи скоротити відставання, забити. І таким чином створити інтригу в нашому матчі. Але не вдалося їм це зробити. 2-0, тим не менш, рахунок, при якому можна грати. Сейчас пересмотрим. Вы есть вар. Еще раз говорю. Спокойно. Включи. Сейчас мы глянем еще с этой стороны. Сейчас да, глянем, сейчас определим, насколько или это... сейчас любая рука сейчас глядит. Не, ну, не любая. Все ну, зависит. Я же хочу. Сейчас мы определимся. Ну, в любом случае, конечно. Ну, блин. Сейчас, все, поехали.
даже не бил поворотом, он просто убирал на. Не, он бил поворотом. Сейчас увидим, сейчас. Не, ребят, ребят, сейчас, ребят, сейчас увидим, не спешите. Играть, играть, играть. И вот это пошло. Никто не будет. Ну, да. Еще назад, там от рикошета. Ну да, рикошет жестко и все с этого. Нет, а вот нет, а насчет естественно, он не убирал руку. Нет, ребят, он убирал руку, он, ребят, идет от пятки, мяч подлетает от рикошета. Если бы прямым... А прошлый крест он убил? От рикошета. Нет, нет. Друзі, продовжується гра. Були суперечки з приводу того, чи було порушення правил з боку журби. Гра рукою. Ухвалили рішення, що не було там фолу. І продовжується наш поєдинок 2-1, точніше 2-0. 2-1 могло бути, але можливо, ще Теркун активізується, і, можливо, найближчим часом ми побачимо, що буде на рахунок 2-1. Хотілося б насправді побачити інтригу і дійсно потужний футбол з обох сторін сьогодні. Киричок. Ще грати, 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 здесь грати. Простріл на дальню стійку, нікого там немає. Грати ще. Киричок. Ще грати. Не вдається Торкіна пройти. І зараз розіграш аута. Прострільна передача, м'яч виходить за межі поля. Журба прибирав під себе. Журба грає на Ріната, Мірошніков. Мірошніков далі у фланг, Журба. Простріл від Сергія тут засильна передача і незручна. Виходить м'яч за межі поля. Торкін. Класно тут розіграли із Мірошнікова. Грать, м'яч в грі. Пузік. Ух, як це виглядало красиво. Зараз якби залітав м'яч, це щось нереальне було б. Красива комбінація, але забити не вдається. Мірошніков. Скидка назад. Журба. Не вдалося Журбі Пузіка обіграти. Пішла передача в напрямку Шульги, але дуже класно тут зіграв голкіпер Овдієнко. Торкін прострілює, Рінату залишається лише підставити ногу і 3-0 стає рахунок. 5 минут зіграли, ребят. Прикро для Терекона, дійсно могли забивати зараз, хороший момент мали. Ну, в першу чергу, красивий, так? Класна комбінація, п'ятий удар. І одразу ж через декілька секунд пропускають третій м'яч. Прикрий результат. Прострільна передача пішла в напрямку Гурєєва. Але Шульга. Передача в центральну зону не проходить. Зараз можна віддавати і праворуч, і ліворуч. Пішла передача на Чернявського, той пробиває. Грати.
красиво так у повітрі намагався спіймати цей м'яч Орловський, але пробиває повз ворота. Чернявський грає на лівий фланг. Кошовий. Удар з лівої від Чернявського. Атака правим флангом. Кирячок. Шульга. Кирячок. Хорош, Міша, умниця. Поперечна передача, Шульга. Толчок в спину. Порушення правил для Терекона і штрафний для Business Oil Group. Уже розіграли вони. Кошовий. Та ти біжиш сильно, я ж мені нікуди м'яч дівати. Треба зафіксувати м'яч, але продовжується другим темпом ця атака для Business Oil Group. Кутовий удар. Хороша передача прийшла і удар з носка. Але повз ворот. Не дуже точно. Дається відібрати м'яч Чернявський. Чернявський сам пробиває, але повз ворот. Летить м'яч. Закидання вперед, Чернявський перериває цей пас. І ось так синхронно спрацювали гравці Business Oil Group. Класно вдалося відібрати м'яч у суперника. Переведення на лівий фланг. Закидання вперед по флангу. Гулєєв. Гулєєв Арсеній. Хороша передача. Чернявський прострілює, буде кутовий. Розіграш кутового для Business Oil Group. Можна ширше віддати передачу. Він вже по лапам два рази би отримав. Гулєєв. Кошовий намагався двох опонентів обіграти. Розхитує на місці, але поки що обіграти не виходить, не ведуться суперники на ці фінти. Затяжна атака, Чернявський. Грає далі на правий фланг. Зараз відбиватися. Потрібно Терекону. Буде кутовий удар. Вилітає м'яч за межі поля. Кошовий. Намагався п'ятою віддати передачу Чернявський. Не вийшло у нього це. Пузік. Пузік.
Хороша скидка, але до останнього грає Чернявський. Гурєєв. В центральну зону Чернявський. Один дотик повертає назад. Добровольський. Один в один, один в один. До кінця. До кінця. Один в один. Зіграли 12 минут. Ще одна поперечна передача. Кошовий. Кошовий. Зупиняє його Шульга. Ні, не кричимо. Дев'ятий номер. Задержка руками. Порушення правил і другий фол для Терекона. Змінюється четвірка у Business Oil Group. Голюк, Журба, Мирошников і Торкін виходять на поле. Не дається Пузіку м'яч перехопити. Мирошников. Журба. Торкін залишає на Мирошникова. Журба. І намагаються витягнути суперника на власну половину поля. А гравці Терекона виходять. Ведуться вони на це. Йдуть вище. Знаємо, що такий хороший контроль м'яча у цих гравців Business Oil Group, у цієї четвірки. І треба бути дуже обачним. Не залишати вільних зон за спинами, ось як зараз. Класно. Торкін набирає швидкість центральною зоною. Торкін прокидає на Мирошникова. Пішла передача у відповідь від Голюка. А можливо, треба було пробивати, вже завдавати удару. Пас у центральну зону. Голюк. Торкін поборовся до кінця. Мирошников. Журба. Мирошников. Торкін. Журба. Пузік. Класно відібрав м'яч. Шульга. Бачив, що там Киричок вривається у ту зону, але заблокував суперник пас. На жаль, для Терекона. Пузік. Повертається назад. Киричок. Зміна гравців у Терекона. Передача праворуч, Киричок. Тепер і Терекон бере гру під контроль, поконтролювали трохи м'яч футболіста. Забирає м'яч Овдієнко. Одразу ж вкидає Журба. Переведення на протилежний фланг. Тут Рінат. Мирошников залишає м'яч на Торкіна. Торкін. Мирошников. Слабкувата передача. Киричок пробиває потужно. Вище воліт. Журба. Торкін. Торкін сам забиває, розібрався Данил і 4-0. Киричок грає праворуч. Хорошо.
падение с фолы, тут Торкин. Сыграно 17 минут, 3 минуты осталось. Торкин. На кутовой вылетаем мяч. Продача назад, Торкин. Торкин. Не вдається забити, Торкин, добивання низом. Кирячок. Торкін класно скидає, кошовий. Влучає у стійку, ще один удар. Хороша атака від Business Oil Group. П'ять-нуль стає рахунок. Кошовий забиває. Кошовий. Шла передача Мирошников. Мирошников грає ширше. Гулєєв. Мирошников лівіша. І закидання в вільну зону. Рінат з лівої пробиває. Кошовий. Кошовий з м'ячем і забиває з гострого кута. Красиво. Секунд. 6-0, друзі, остання хвилина ігрового часу, чистого ігрового часу. Передача під удар і вдається забити, 6-1. Ліщук забиває. Макаров віддає йому асист. І рахунок стає 6-1. Мирошников, переведення ліворуч. Мирошников прострілює. Немає удару і буде кутовий, напевно. Удар і в стійку м'яч. Влучає, друзі, на цьому все 6-1 рахунок. Business Oil Group перемагає Трикон.